Пише лайф, але щось чорне. Ну, ти мені чітко скажи, щоб я знала. Зараз я розтартуюся. Це ще двоє спільнобаченців. Бачите це? Нас можна пізнати по таким жовтим шаликам. Чи не бере? Ми ще двоє спільнобаченців. Бачите, пане Богдан, можеш починати стрімити, ми вже все підключили. Нас можна пізнати по таким жовтим шаликам. Давай. Кажу, що треба відкривати ноутбук і до основного штука. Стрімим? Куди саме? Там біля мікрофону. Стою. Скажи в голос, що Богдан. Богдан, будь ласка, ми не стрімуємо. Ні, ні. Голос на телефон, щоб він там зробив скачати. В айфон скажи, щоб він раз 500. Або по телефону ставити. Зараз нас дивиться через... А, Богдан, там каже, що ти можеш вже щось вмикати. Дай тобі Антон. Хай включить камеру на ноуті, щоб я бачив, що камера стрімить. Ого. Бодя, включи зараз вебку. Ну, щоб я бачив, що вона направляє. Богдан, встань туди біля цього. Прес-центр напівпорожній. Правильно, хай зробиться, зараз не дивляться. Поки ми налаштовуємо, хай не дивляться, як ми налаштовуємо. Зеленка. Нові ще каски. Щоб волни врагов не проникали в голову чесних людей.
продувать, кстати. Теплее мне ходить. Вчера целый вечер ходил. Встаньте біля стола двоє. Біля мікрофона, наче би у вас трьох, ну, отак, десь так. Нормально буде? Машка, щоб підключити свою камеру, підключаємо FireWire кабель і підключаємо знову там. Так, що ж у нас тут є? Ой, починають нас пізнувати об 11-й. Бачите? У нас 12:50, 51.